Знову весна прилетіла на вітряних крилах. Диво краса, все навколо сміхається мило. Дощик умив ледь народжені ніжні листочки. Зелен трава блискотить скрізь росинкою очком. Весно моя, я вітаю тебе у приході. Щастя тобі, як говорять у нашім народі. Світло і краса переможуть все зле і погане. Весно моя, ти прийшла, і на серці так гарно. Дякую.